Перше обирання у Керестурськім хуторі було ще на початку прийшлого тижня, але понеже інтензивний откуп тоді ще не почав, а глядали шлем цілком червоні плоди, мали количества на обиранні. Того року умні, але вероятно, že ще сложа і другі класи є veće як перші класи. Da 60 do 70% uglavnom druga klasa, a hevto drugo ostalo že перша класа. А які ж откупні ціни? А trenutno tu valali ize було так, že перша класа була 60 динарів, а друга класа 29 динарів. Trenutno, teraz zadali u zime. Невигодна хвиля спричиняла подлий квалітет і слабший урожай тогорічної паприки. Bakterioza každý rok napravi menej alebo veći problemi. Všetko zavisi od vremenskih uslovija. A vidíme, že vremenske uslovije še menjaju každý rok. Máme dajaki ekstrem. To roku sme mali ekstrem za zdižđoh i zato što je izjavilo to što se izjavilo. Znači nje u rejonu paprigarskim, gdje obitava papriga, ali je i tam gdje рідко кидіше садzi papriga. Того року заробку на паприги скоро ані не буде, а продукувателі, які іще і при каменець устред вегетації мали утрати, наздаваючи, що їм пеніж за надоповнення шкоди, даяк виратує тогорочний заробок.